Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії ми відверто говоримо з головою Сумської обласної державної адміністрації Миколою Кличком. Вітаю вас, Микола Олексійович. Вітаю. В нашій студії. Нещодавно під час засідання Ради регіонального розвитку на Сумщині ви доручили кожній громаді створити дорожню карту свого розвитку. Для чого потрібно таке стратегічне планування і чи вперше ми робимо це на Сумщині? Загалом, стратегічне планування, воно не є необхідним, оскільки хаосу не має бути, і без плану, без того, щоб згідно прогнозу соціально-економічного розвитку розробити плани, згідно яких треба рухатись, процес розбудови країни, він безумовно не буде правильним, а буде хаотичним. І нещодавно під час відвідування Ради регіонального розвитку в Івано-Франківській області президент України наголосив чітко, що кожна громада, кожна територія має визначити свої пріоритети, свої завдання, пріоритети, створити план дій. І, безумовно, це має відбутися без втручання там, Києва, або там, центральної влади, або навіть обласної влади. Наявність таких перспективних планів, які будуть затверджені громадою, і де будуть проекти, які потрібні громаді, передбачені механізми фінансування, а безумовно джерела фінансування можуть бути різноманітними, не лише внутрішніми, але й зовнішніми. Це може бути допомога держави в вигляді там, Державного фонду регіонального розвитку або відповідно з субвенції на соціально-економічний розвиток або допомога обласної влади у вигляді теж відповідної фінансової допомоги, співфінансування. Але ми розуміємо, що провідна роль тут належить вже громаді. І те, що президент чітко дав зрозуміти, що держава буде допомагати, принаймні перші кроки ті, які будуть здійснюватися громадою, вони будуть, безумовно, мати підтримку з боку держави, в тому числі фінансову. Це також яскравий показник того, що президент, уряд зацікавлений в розвитку територій. І загалом сама політика децентралізації, яка в державі впроваджується, і ця реформа, яка є найуспішнішою реалізованою реформою, принаймні частково вже на території України, і та, яка далі реалізується, все це говорить про те, що Україна має стати країною розвинених повноцінних громад з сучасною інфраструктурою, з будівництвом нових об'єктів. І про це, до речі, ми говорили і на Раді регіонального розвитку нашої області, де за основу розвитку це області загалом є розвиток громади, повноцінної громади, самодостатньої громади. Загалом є такий термін, як спроможна громада. І от саме спроможна громада – це основа нашого розвитку. Я доручив своєму заступнику Вадиму Акперову, щоб він очолив розробку перспективного плану Сумщини. І зазначив, що ініціатива знову-таки має йти знизу від громад. І зараз в громадах і в районах проводяться ради, місцеві ради регіонального розвитку, де визначаються пріоритети. По деяким районам це вже відбулося. Це в Надригайлові відбулося, вже там в Ямпольському районі і так далі. І це правильний дуже рух. І коли громада хоче, там є розвиток. Наведу приклад, що, наприклад, на Бориччині ми відкрили першу чергу газогону до села Хустянка в рамках проєкту будівництва міжселищного газопроводу до декількох сіл. Майже 700 мешканців Хустянки, які роками чекали газу, нарешті його отримали. Це нам якраз вдалося зробити завдяки спільним зусиллям. Наперед усе місцевої влади, районної, обласної, небайдужих підприємців і самих мешканців цього села. Мало хто вірив в його реалізацію, але ми це зробили. У місті Ворожба от на відзначенні 150-річчя створення станції і 130-річчя створення вокзалу ми з головою обласної ради Володимиром Токарем, з народним депутатом України, з Олександром Суганякою, обговорювали необхідність електрифікувати ділянку від Ворожби до Сум. Тим більше, що було відповідне
протокольне рішення Комітету України з питань інфраструктури і транспорту, і який відбувся 2 роки тому на території нашої області. І ми будемо наполягати на тому, щоб все-таки уряд знайшов можливість зробити цю, електрифікувати цю ділянку. Болючим питанням для нас залишається це закриття маленьких станцій. Нібито ми розуміємо формальну підставу від «Укрзалізниці», це те, що там вона є збитковою для «Укрзалізниці», хоча знову-таки ці збитки не є дуже великими. Але те, що ця станція обслуговувала велику кількість там товаровиробників, в тому числі, бо люди будували елеватори або там отримували вантажі підприємства, які навколо цієї станції. Це, на жаль, нікого не хвилює. Тому ми стурбовані цим питанням і звертаємось до уряду з тим, щоб не закривати ці маленькі станції. Тому з одного боку, залізниця там, умовно кажучи, може зекономити 10 гривень, а по колу вже люди і підприємці втрачають, і економіка, відповідно, в 100 гривень, розумієте? То тут треба підходити індивідуально і не так просто, не так, як кажуть, лінійно. Станція Ворожбана, вона не до Сум, але до Конотопа електрифікована. І завдяки цьому, от, наприклад, час руху до від Ворожби до Києва скоротився на півгодини. Це ж показник, це час, це той час, який люди можуть успішно виконувати якісь свої завдання. І транспорт залізничний для нас є дуже важливим. Він є екологічний, більш доступний з вартістю проїзду. І ми, крім того, вже зустрічалися з керівництвом Ворожби, з міським головою, говорили про ті проблеми, які там є. Він озвучив, будемо йому допомагати. На Кроловичині непростий час, от Кроловицька ОТГ, міський голова створив належні умови для ведення бізнесу. Ми також підтримали його ініціативи. Він зустрівся з керівництвом підприємства «Ярослава». І зараз відкрилася текстильна фабрика «Ярослав» на території Кроловицької ОТГ, там на місці колишньої текстильної фабрики. І вже створено робочих місць, а всього буде створено 300 робочих місць. Для Кроловця, як для об'єднаної громади, це дуже, дуже великий потенціал. І умови, які створюються, я там особисто був на відкритті. І там створені реально належні умови, але вони ще будуть покращуватись, навіть ті непогані умови, які там є. Крім того, ця фабрика є трудовим підґрунтям для студентів, які закінчують Кроловецьке вище професійне училище номер 23, якраз за спеціальностями там, ткач ручного художнього ткацтва, кравець, кравець-закрійник там, і так далі. Вони вже знають, де можуть працювати. І пообіцяв керівник підприємства, що зарплата буде збільшуватись на цьому підприємстві. І я впевнений в тому, що вже ми незабаром будемо менше імпортувати одягу з-за кордону, а більше виготовляти самостійно і для Сумщини, і для України. Це лише там кілька прикладів, але такі пріоритети. Створення належних умов, розробка детальних планів територій, генеральних планів загалом і підтримка бізнесу – це наші пріоритети. І будуть бізнес, будуть податки, буде розвиток громад. Ми все це будемо враховувати при, от зараз вже закінчуємо створення плану, перспективного плану розвитку області на 19-21 роки. А чи будуть його захищати, презентувати цей план? Безумовно, будемо захищати, презентувати. Можливо, до нового року, так? Ні, не до нового року, вже ми сформуємо до нового року, але захист буде на початку наступного року. Ви говорили про створення нових робочих місць. Ми всі знаємо, що, скажімо так, от у нас регіон був дуже доступний і привабливий для інвесторів. Чи змінилося щось у зв'язку з введенням воєнного стану на території в нашої області у настрої інвесторів? Стало їх менше, більше? Спостерігається от якась напруженість цього питання? Ми не будемо говорити, що напруженості жодної немає, але в цілому інвестори з розумінням поставились до цього процесу, побачивши, що серйозних змін в роботі підприємства не відбувається, немає там мобілізації такої великої там людей, немає взагалі мобілізації техніки, і вони фактично не страждають від введення цього воєнного стану. Крім того, ми звернулися разом з головою обласної ради Володимиром Миколаївичем Токарем офіційно написали листа спільного до іноземних інвесторів з тим, щоб їх заспокоїти, щоб вони поставилися з розумінням введення цього воєнного стану і з тим, що він по його завершенні
все буде, як і раніше, і зараз нема про що думати. Крім того, що президент України Петро Олексійович Порошенко гарантував, що жодної там цивільної людини введення цього стану там не має торкнутися, принаймні щодо суттєвого якогось погіршення її стану. Голова Міжнародного валютного фонду там Крістін Лагард, вона підтвердила, що попри воєнний стан, фонд продовжує співпрацювати з Україною. Ми отримали, знаєте, 500 мільйонів від європейських структур зараз, от буквально днями. Тому це говорить про те, що довіра інвесторів не падає. Так, да, дійсно, були деякі там до нас звернення, щоб ми пояснили, що як ми зустрічалися, пояснювали. Тому великої шкоди і взагалі такої будь-якої суттєвої шкоди цей воєнний стан для інвесторів не наніс, слава Богу. Хоча, знову таки, те, що вводиться воєнний стан, він прикреслює статус нашої прикордонної області. І загалом, ви знаєте, що в Західну Україну все-таки інвестор швидше йде з огляду на те, що там вони в своїх, скажімо так, при розробці там інвестиційних програм вважають, що ця територія для них є більш безпечною для ведення бізнесу. Ну, але географічне розташування грає роль. Але тим не менш, ви знаєте, що в Doing Business ми в 17-му році мали по Україні перше місце і створюємо належні умови для ведення бізнесу. Це все-таки сприяє тому, що інвестор до нас іде. Хоча не так, звісно, як на Західну Україну. Ну, щодо воєнного стану. От на Сумщині проводяться засідання Ради оборони. Ви через журналістів постійно інформуєте жителів області про прийняті рішення, останні інструкції. А от чи можете гарантувати людям безпеку напередодні новорічних свят? Тому що довготривалий період. Ми можемо говорити про те, що ми зробимо все, щоб люди були захищені. І для цього створюється, в тому числі, Рада оборони, хоча і рішення, вони мають бути затверджені відповідним військовим командуванням, що у нас відбувається, тому що ми розробляємо ці рішення, відповідно подаємо військовому командуванню, який затверджує своїм наказом, і вони стають, згідно закону, обов'язковими до виконання на території. Але ми всі рішення, які ми рекомендуємо до прийняття, вони не є такими, що там суттєво обмежують там чиїсь права. Ну, звісно, наприклад, якщо там в прикордонній зоні ми там рекомендуємо заборонити, і відповідно наказом це затверджено командування, там полювання. Ну, для цього треба поставитись з розумінням. Або те, що там в певний період часу не можна перебувати біля там воєнних об'єктів або об'єктів прикордонної служби без відповідного дозволу. Це також зрозуміло, що це воєнний стан, це не жарти все-таки. І крім того, нас проводили 4-5 грудня якраз на території Сумщини масштабні командно-штабні тренування з органами управління цивільного захисту щодо переведення її з функціонування в мирний час і системи цивільного захисту на режим функціонування так званий особливий період. Головною метою цих завдань було вдосконалити злагодженість та оперативність роботи органів цивільного захисту і з виконання відповідних заходів. Крім того, там ми перевірили стан там найпростіших укрить, дали доручення підприємствам, основним організаціям перевірити стан цих укрить у себе на підприємствах. Відповідно, дали доручення органам місцевої влади перевірити у себе. Безумовно, не все знаходиться в такому стані, якому нам би хотілося, дуже багато занедбаних, але це роками, на жаль, нічого не робилося в цьому напрямку. Ми вважали, що, як казав, такому ми потрібні. Виявилося, що потрібні і дуже. Тому цей воєнний стан, він дозволяє нам мобілізувати всі сили, перевірити взагалі, наші можливості, нашу боєздатність. Велика подяка хлопцям, які учасники антитерористичної операції, операції об'єднаних сил. Те, що вони відгукнулися, і ті, які є на місці, прийшли і сказали, що вони готові захищати країну і свою область, відповідно, готові до виконання всіх бойових завдань. Це, безумовно, нас всіх, думаю, мешканців Сумщини може якраз заспокоїти в сенсі того, що є кому захищати свій край. Я переконаний, що
по більшості відповідні служби Сумщини готові до роботи в особливий період, при виникненні так званих надзвичайних ситуацій, не дай Бог. І крім того, я нагадую, що ми в вересні-жовтні проводили такі широкомасштабні навчання загонів територіальної оборони, які отримали високу оцінку не лише серед воєнного командування, але і серед тих, хто брав участь в цих тренуваннях. І вони просто на нормальному рівні. Я думаю, це також один із фактів стримування військової агресії з боку Російської Федерації. Тому що там ті, хто брав участь, продемонстрували і військову згуртованість, єдність і, повторюю, готовність захищати свою область. Крім того, що для нас є дуже позитивним сигналом, це те, що Петро Олексійович Порошенко повідомив, що десантно-штурмові підрозділи Збройних сил України дислокуються на найбільш небезпечні напрямки по всій ділянці українсько-російського кордону, в тому числі це буде і на Сумщині. Uh-huh. На Сумщині зараз створено 37 блокпостів, з яких 12 – це мобільні, 25 – стаціонарних, де у цілодобовому режимі несуть службу працівники поліції та військовослужбовці. Тож я впевнений в тому, що військові наші здатні захистити нашу країну, нашу область, поліція, Нацгвардія, всі ті підрозділи, які є на території області, будуть захищати порядок і на території області забезпечувати правопорядок. І сподіваюся, що новорічні і різдвяні свята відбудуться спокійно, мирно на території нашої області. Ми привітаємо наших діточок і всіх громадян, які потребують нашої уваги в цей непростий час. Ми вам дякуємо за розмову. Дякую. А нашим глядачам нагадаємо, що в студії телеканалу АТВ був голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Кличко. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.